У Черкасах відкрили центр обслуговування споживачів товариства «Черкасиенергосбут». Підприємство створили у рамках реформування ринку електричної енергії. Воно продаватиме електроенергію споживачам, а обленерго розподілятиме по мережам. Це здійснено в рамках демонополізації ринку електричної енергії, тому що до даного часу компанія ПАТ «Черкасиобленерго» надавала монопольну послуги з постачання електричної енергії, в першу чергу об'єктам, які здійснюють фінансування з державного бюджету, з органів місцевого, з місцевих бюджетів, з обласних і також населення. Новостворений центр обслуговуватиме всіх споживачів області та насамперед мешканців Черкас. Споживач тут зможе отримати рахунок за електричну енергію, інформацію, як воно було нараховано, чому так нараховано. В основному тут питання будуть вирішуватись новоствореного підприємства, то «Черкасиенергосбут». Але при цьому споживачів не обмежується в праві подати певну заяву, звернення, для того, щоб вже і фахівці, постачальники того «Черкасиенергосбут» зв'язалися з обленерго і вирішили там нагальні потребні питання. Розташувався центр обслуговування споживачів за адресою вулиця Благовісна, 166, в будівлі колишнього черкаського РЕМ. Тут вперше за понад 20 років зробили сучасний ремонт. В комфортних умовах відвідувачів зустрічають близько 30 спеціалістів центру. Вони вже почали консультувати містян. Обов'язково треба звернути увагу на зміну реквізитів. Тобто вже з 1 січня у нас зміняться реквізити «Черкасиенергосбут» в квитанціях і в рахунках і для юридичних, і для побутових споживачів. Працює центр обслуговування споживачів у будні з 8 до 17.